Цей заплив 2003 року Божого в ім'я Отця, амінь, і Сина, амінь, і Святаго Духа, амінь. Щасливої вам дороги, пане керовця. Поздоровляємо. Маю добре, жона ксьонца померла нашої парафії. Можу похоронити. Але я з вами. Духом, молитвою і своїм єством тілесним я разом з вами. Дякую. Щасливої вам дороги. Польща. Мостов'яном, аби якнайшвидше можна було їздити в одну і в другу сторону, без жодних проблем, щоб не було границь. Здоров'я вам, успіху і великої вам надії, і гарного сплаву. Осінь притіснилася, а сама з весною знову не такі. Як би нам не жилося, ми тоді змінилися. Що ж там відбувається, кожного в душі? Хтось віренько мається, хтось добрі купається, хтось забув про красу Божий у горі. Тільки нам лишилося,
що не змінилося, бути дітьми Божими на своїй землі. Хай добро вам сіється і на краще зміниться все, що Богом суджене. Ta rzeka swoje źródła ma na terenie Rzeczpospolitej Polski. Źródła tej rzeki są w Werchoburzu, w województwie podkarpackim, na Roztoczu. No i ta rzeka, tak prawda, płynie sobie odwrotnie. Najpierw z zachodu na wschód, tutaj dopływa do Mostów Wielkich, już na Ukrainie, a dalej jeszcze płynie i prawda, gdzieś tam w okolicach Sielca znowu wpływa do Bugu i ten Bug dalej prowadzi te wody do Narwi, Narew do Wisły, Wisła do Morza Bałtyckiego. Ще зміниться все, що Богом суджене, хай не обійде, хай добро вам сіється, і на краще зміниться все, що Богом суджене, хай не обійде. Хай добро вам сіється і на краще зміниться все, що Богом суджене, хай не обійде, хай добро вам сіється і на краще зміниться все, що Богом суджене, хай не обійде. А зараз ми хочемо побажати вам гарного сплаву, хороших вражень, добрих друзів, гарних колег і всього вам найкращого. Thank you.
країни, де сонце золоте, бо я родилась на Україні, де небо голубе, сади цвітуть вишневим цвітом, а серце б'ється і живе. Тебе люблю, мій краю, лиш тебе. Ми отам щепо. Лежте кнєпу і тихо додай! Добре! Заново води нас є, колега. Добре, дякую. Я знаю, що на Волині тут був Касперик. Ні, не на Волині. Моїм застępцем тут на обозовіску буде Павел. Пандора, може бути. Я Jestem srogi. Surowy. I mam srogą za ogankę. Wybrały inaczej. A ja rybku zmawiam. Spływamy dzisiaj z tego mostu tutaj na Radiechów do Sokala. Odcinek to około 13-14 km, tak do 15 km. Lądujemy w Sokalu przy szkole tej sportowej. Дальше. Яка була, не була ріка, всі камізельки закриті, зав'язані, все, що було. Були перевороти на рівному місці. Добре, і так сходь на воду і без вислування по волюбку спливай. Без вислування. Так, яке твоє? Ні. Ніх вас пала алкоголу з покладу. Два. Номер два. Ну, панорама файна. We'll be right back.
що не змінилося, бути дітьми Божими на своїй землі. Хай добро вам сіється і на краще зміниться. За дружбу, за народ між народами польський, український. Ще. Валера, сними меня! Сними! Дівчина до криниці, на високій водиці, та водиця в зелен зеленаю, ти вічері крапля має, та водиця в зелен зеленаю, ти вічері крапля має. Чи зіпниці з дивної кривиці, подаруй мені. Перейди дорогу до мого з вітрами повні. Зачепці зіпниці з дивної кривиці, подаруй мені. Як підеш, ти зійдеться, світ не знаю, дивиться там цвіт, то грає, нічого світ.